Після 10-річної перерви легендарний білоруський гурт «Старий Ольса» виступить у Львові спільно з ансамблем «King & Beggars». Колектив часто виступає на фестивалях середньовічної культури, лицарських турнірах та фольклорних заходах. Їхня музика лунає не лише на європейських подіях, а й на тематичних фестивалях у США. Лише один концерт у Львові цієї середи – «Fest Republic». Початок 20:00.